Добрий вечір, глядачі телеканалу Новий Християнський. радий вас вітати в студії нашої програми. Я бачив Бога. Як завжди, ми запрошуємо цікавих особистостей в нашу студію для того, щоб вони засвідчили, що Бог втручався в їх життя і допомагав. І сьогодні не виключення. Сьогодні у нас теж цікава людина. Людина, яка є економістом експертом. Політологом і людиною, яка дуже гарно розбирається і в політиці, і в економіці. Іван Ус, добрий вечір, пане Іване. Дякую, що ви до нас завітали, і гадаю, що ви нам сьогодні спробуєте відповісти на декілька таких важливих питань, які людей цікавлять. Знаєте, я, я, я сам пастор єпископ, дав нас багато церков і. Коли після зустрічі з паном Єрмаком, який є головою офісу президента, ми почули цей заклик, це прохання, що, будь ласка, моліться за е, мирний план президента, за цю подію, яка відбудеться в Швейцарії. Більш того, якщо у вас є якісь е, по християнській лінії зв'язки з де, якимось діячами, Різних країн да, вплинути, щоб якомога більше країн могли прийняти участь у цьому великому заході, який відбудеться. І знаєте, ми це робили ну, стільки настільки це ми могли, да, якимсь своїм друзям передавали, що якщо ви можете вплинути на свою владу, ну, будь ласка, зробіть це, якщо можете там якось посприяти, щоб цей саміт він відбувся. З, Якомога більшою кількістю країн. Так от ми і молилися, і намагалися якось сприяти. Саміт відбувся. Да? Mm -hmm. Він відбувся, і дуже хотілося би от зрозуміти, що сталося, і чи стали ми на крок ближче до, не буду казати, перемоги, скажи так, до того, щоб. Наші інтереси були враховані, і щоб ми все-таки прийшли до миру. Чому не кажу про перемогу? Тому що перемога, мабуть, у кожного в голові своє поняття. да? Я кажу інтереси України. Інтереси наші, це наша земля, це наші люди і це наші інтереси. І от як вони там враховувались, ці наші інтереси? Хтось на них звертав увагу і стали ми на. Крок ближче ми до миру чи ні? Якщо можна. Докладніше Вітаю пане Андрію. Вітаю всіх глядачів. Дійсно розумієте, що оця ідея з формулою миру, взагалі, і мирним самітом це була ідея значною мірою, продиктована тим, що весь світ він чекає, щоб був мир. Але знаєте, дуже мені, як людині, яка часто з'являється на закордонних зміна на сам в арабському світі. Я пояснюю, що дивіться, не можемо бути миру без справедливості. Тому що якщо нема справедливості в основі миру, то такий мир не потрібен буде. І всі обговорення формули, яку запропонувала Україна, 10 пунктів, вони так чи інакше вони наближують до цієї мети. І якщо ми кажемо про саміт миру, який нещодавно відбувся у Швейцарії, як на мене, перше завдання було цього саміту, це зібрати якомога більше країн, які і Організації, вони також були присутні, які приїдуть на нього, і які, скажімо так, не будуть вважати, що відсутність на ньому Росії це причина не приїжджати на цей форум. Ми Зрозуміло, що декілька країн їх там не було, які насамперед обговорювалися, тобто Китай насамперед. А, і ми бачимо, що не було Китаю на цьому саміті. Водночас була Індія. А, і це, як на мене, взагалі був такий не те, що потужний, але крок Індії для того, щоб утвердитись у якості провідної країни глобального півдня. Тому що глобальний південь всі люблять цей термін, натякаючи, що є Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Японія, інші країни, які відносяться до Заходу. А... Я так розумію, вибачте, перебіга вас. Глобальний Південь, південь – це вважається оці ці мільярдів людей. Включаючи Китай, Індію, Пакистан так. і так далі, і так далі, так, тобто країни, які ну оскільки свій, світ так чи інакше поділяють на ось захід, і відповідно, контрзахід, тобто країни, які не відносяться до заходу, хоча тут також умовний поділ, тому що навіть це навіть глобальне південні тут дві країни, як на мене, провідні це Індія і Китай. А у них постійне йде змагання. Постійно Ну Пакистан теж досить велика країна. А, там так, але мільярд майже півтора мільярда населення лише в двох країнах. Так третя це США 300, дається, 30 мільйонів населення. У них тобто розуміємо, що там півтора Індія, півтора Китай, 330 — США, третє, четверті індонезія. Тобто, бачимо, що відстають. Так ось для Індії, для Китаю безумовно, є змагання. За це лідерство в тому світі, і Індія вона використала частково цей саміт. Не можна сказати, що вона повністю підтримала Україну. Вона не підписала, до речі, підсумкову декларацію. Але принаймні, представник був за день до саме миру відбулася зустріч на Андрамоді, прем'єр-міністра Індії і президента України Володимира Зеленського. Тобто це був також сигнал, що Індія з нами. І Індія, яка ну, треба розуміти, що Індія випередила Китай за кількістю населення. Тобто а вже так. В минулому 2023 році вважається, що Індія обійшла Китай, і Індія, безумовно, цим пишається. Індія любить нагадувати про те, що тепер ми найбільша країна в світі, а не Китай. І, безумовно, Китаю це не подобається, але. Все одно це змагання, воно, як на мене, грає на користь От захід, про який я казав перед цим. Йому цікаво, щоб все ж таки там не було єдності і, до речі, нема. І в, тому, в цьому контексті той факт, що ну, ж таки, Індія була присутня, що були присутні інші країни, були присутні країни, які не вважаються союзниками України, насамперед країни Затоки. Якщо згадаємо дискусії перед самітом миру, то багато хто казав, що не буде Китаю, не буде Королівства Саудівської Аравії. І ми пам'ятаємо, що взагалі був дуже насичений тиждень. Тобто розпочався він конференція з відновлення в Берліні, потім президент Зеленський одразу відвідав Саудівську Аравію після цієї. З цієї конференції потім був саміт україна нато Потім була зустріч Рамштайн, військова група, яка підтримує Україну, яка може стати складовою навіть НАТО, принаймні НАТО хоче, щоб так було. А далі була зустріч Великої сімки. На полях Великої Сімки було підписання угод між Україною та Сполученим Безпекових угод між Україною та США. Потім між Україною і Японією. Нагадаю, що США перша економіка в світі, Японія четверта економіка в світі, тобто серед окремих країн. Тобто бачимо, що тут були контакти. Ну і фіналізацію ті, того тижня був саміт миру, де 101 делегація була присутня, тобто це і країни, це і міжнародні організації, країни з різних частин світу. Представлені знову ж таки на різному рівні, але багато хто на найвищому, включаючи країни Південної Америки, Аргентина, Чилі, країни Затоки, прем'єр-міністр Катору був міністр закордонних справ Королівства Саудівська Аравія. Як на мене, це взагалі друга людина в цій країні після а наслідного принца, бо через вік король Саудівської Аравії якби. Потрошку відходить, як на мене, від управління державою, і там все в руках його сина, наслідного принца, але ось міністр закордонних справ це друга людина. Тобто були представники із безумовно азійських країн і Австралія, Океанія, оцей регіон, Північна Америка, безумовно Камала Харріс, Харіс, президентка США, а Трюдо, прем'єр-міністр Канади. Тобто, бачимо, що в принципі Україна змогла. Зібрати, зібрати дуже непогане представництво, що буде далі, будемо дивитись. Чи про наближує нас, ну я погоджуюсь з тим, що у кожного своя перемога, тому що якщо зібрати 10 людей, кожний з яких бажає перемоги в Україні, навряд чи вони зійдуться в формулюванні, що вони мають на увазі, коли говорять про перемогу. Тому що є версія повернутися там до 24 лютого, є версія відновити кордони України 91-го року, є версія, що чому лише ця територія. Ми ж не забуваємо, що певні території також були... білогородська область. Кубань, Білгородська область це те, що там, де є етнічна складова, там, де люди українською розмовляють, тобто це також варіант. Був навіть на жарт, не півжарт, можливо, ну подивимось, Харківського міського голови. Які пана Ігоря Гретєхова, і він якось не коментуючи заяву губернатора Білгородської області, що треба, щоб Харків став частиною Білгородської області, дуже гарно пожартував. Скажу, знаєте, я вам дам географічну. Справку, що місто Харків декілька разів більше Білгородської області, і місто Білгород – це максимум район міста Харкова, але не більше. А якщо хочете ще історичну справку, то історична справка це те, що Харків ніколи не був Білогородської області, а ось Білгород був колись у Харківській області. і Він сказав, скаже ж не жарт, Це правда, Так, це правда. Він казав, що я ні на що не натякаю, але ось вам історична справка. Тому, ну, давайте ви не будете казати, що хочете, щоб Харків було в Бірганської області, бо ми, відповідно, як то кажуть, дзеркальна відповідь можемо зворотньо захотіти. А є інші ідеї взагалі, що розпад Росії, що оскільки це екзистенційний конфлікт, а суть будь-якого екзистенційного конфлікту, що по його завершенню лишається лише одна сторона. Тобто, або Україна зникне, або Росія розпадеться. І ось тут, оскільки ми розуміємо джерело ризику від Росії, його далеко, я б сказав, майже всі наші партнери не розуміють, тому про це не, розум... не говорять. Але я, як варіант, слід розуміти, що. Знаєте, от мені от ці розмови всі вони мені нагадують трохи от цей такий анекдот, знаєте, що там вовк усіх у лісі достав, і пішли звірі до сови. Щоб пораду взяти, що робити. А вона каже, так треба вовка просто вбити. І всі раділи дуже довго, а потім Заяць питає, каже, так а як це зробити? А вона каже: ти знаєш, каже, я. Не, не тактик. Тактик. Да, да, Я стратег. Да. Так от, ну, це все добре, знаєте, а от шляхи. Досягнення, от що який наступний крок? Що далі робити? Що далі людям робити, на що очікувати? Знаєте, люди борються, і в принципі, вже всі погодились з тим, що це такий довгий-довгий процес. Ну, хотілося б розуміти. Які шляхи робить влада? Вона робить шляхи, да, і ці от 60 мільярдів там, mm -hmm. да, і ці висловлювання Трампа, що Зеленський як кудись поїде, так зразу привезе з собою 50 мільярдів. Mm -hmm. да? Це добре, це слава Богу. Да, але все таки хотілось би розуміти, які шляхи далі. Ну, безумовно, ми розуміємо, що ось головна і навіть таке висловлювання, що головна внутрішньополітична подія України в 2024 році це 5 листопада цього року вибори президента США, тому що дуже багато чого залежить від того, власне хто буде. Але ж знаєте, коли кажуть, ось Трамп не буде там допомагати Україні. Трамп ось зараз сказав, що Зеленський приїжджає, забирає там 50 мільярдів кожного разу. До речі, він сказав, що. Я добре ставлю до Зеленського. А, так, але ж він також цікава річ сказав, що дивіться, що коли був президент Обама, і Байден, віце-президент України, втратила територію. Коли був Байден президент вже без Обами, Україна так. Це більше виглядає, знаєте, як ото. Не Ні, ви були. Ну так, так, насправді так, але він обіграв. Тобто, знаєте, це ж завдання політика якраз обіграти в будь-яку ситуацію, сказати, дивіться. В принципі, він міг копнути ще до речі глибше, про що кажуть експерти, що коли був Обама, Україну, безумовно, підтримували США, але при цьому було заборонено постачання зброї. Коли був президентом Трамп. Не було такого теплого ставлення до України, але при цьому, якщо у Обами Байден якраз як віцепрезидент, опікувався Україною, то Байден верніше Трамп, він призначив спеціальну людину, тобто не віцепрезидента, а спеціального представника пана Курта Волкера, який опікувався Україною. Тобто, у якщо у віцепрезидента на той час Байдена крім України було багато інших питань, якими він опікувався, то у Курта Волкера була Україна. До чого це призвело? До того що. Ну ж таки Обама підтримує Україну на словах, зброю не дає. Трамп не так підтримує Україну, а ось зброя почала б надходити в Україну. Так була заборонена її застосування і її тримали до початку, як зараз знаємо, повномасштабної війни, але вона була і вона знадобилась. Що всі ці джавеліни… Всі ці лави, всі ці стінгери, вони фактично зірвали наступ. Так, тобто, те, чого Росія не очікувала, фактично зірвали так. наступ. Ці всі вони, ця, вся зброя. це все поламало їм гру. І коли вони казали, що Київ за три дні, вони реально в це вірили, що зараз ми заходимо і все і швиденько, там три-чотири дні, Київ наш. А як показала практика? Ну плюс да перед початком повномасштабної війни були постачання із США із Великої Британії, але це вже коли зрозуміли, що війна неминуча. Але до цього основу саме закладали за часи Трампа завдяки курту Волкеру, який багато чого зробив. Дуже цікава особистість Курт Волкер, оскільки, знаєте, ось я згадав про арабські канали. Я мав можливість спілкуватися з ним ще 1 червня 2022 року в етері американського телеканалу, який мовить на Близький Схід, але аудиторія безумовно А, І там якраз була дискусія щодо зброї, яку США надають Україні. І що цікаво, що він вже тоді критикував. Адміністрацію Байдена за те, що Україні не дозволяють наносити удари зброєю по території Росії, не те, що Росія каже її територія, а те, що вважається в світі, тобто прикордоння Білгародська області і інше і. До того американські чиновники, ну він не чиновник, одразу зазначив, він колишній чиновник, але вони уникали подібних розмов. А Курт Волкер прямо казав, що, що це за дурня. І зараз, коли ми знаходимося э, чутті виборів США, я не виключаю, що знаєте, є дуже гарний вислів, що в світі є три великі брехні, найбільше брехні перед виборами, під час війни і після полювання або рибалки. Тобто це три стадії, коли люди так брешуть, що просто там дуже важка правду знайти в тому, що вони говорять. Тому що ми розуміємо, на жаль, під час війни постійно інформація Це такий, який наступний крок? Наступний крок, знаєте, по-перше, от щодо цього саміту миру, в мене таке, можливо, трошки цинічне може відношення. я вважаю, що він відбувся, тому що треба було зайняти чимось час. Тобто, іде війна. Наші партнери кажуть, ну повинні ж бути інші якісь перемовини. І тому вирішили: давайте, ви хочете перемовину. Ну, буде саміт миру, ми його зробимо. Наступний крок це ще один саміт миру. Там же нам натякають, що треба, щоб була Росія. Це, це буде до виборів, після виборів. А, хочуть провести до виборів США, але подивимося. Але знаєте, ну, особисто від себе, як людина, яка з 2008 року в системі державної влади, яка працювала на чотирьох президентів шести після відновлення незалежності України, і яка більш-менш розуміюсь на побудові різних сценаріїв, то я кажу: ну слухайте, а давайте це будуть представники російської опозиції. Тобто хочуть, щоб росіяни були, окей, запрошуємо Каспарова, запрошуємо Хадарковського, Юлю Навальну. Давайте її запросимо. Тобто, чому всі думають, що якщо запрошувати Росію, обов'язково чинну владу. Так само, як і Білорусь. Знаєте, чому лише Лукашенко? Ну так, я теж не думаю, що там Тіхановська може бути наступним. Головою цієї країни, але як мінімум вона як представник опозиції. Ну, Цими словами, ви закладаєте таку дальню дистанцію. Ну так, безумовно. Але ж це гра не, не на коротко. По... Якщо спочатку. було… Повірте мені, що більшість людей вони все таки хочуть, щоб це було в якомусь доступному майбутньому. Безумовно, але знаєте, є реалії, які треба визнавати. І як сказали, що спочатку було враження, що війна це на дні, потім на тижні. Ну, Арестович потім... казав. Так, Арестович. Арестович, в принципі, він тоді. То так, Арестович початку війни, бо ми розуміємо, що Арестович тоді і зараз це два різні Арестовича. Але і Арестович і багато не лише він. Всі думали, що це дійсно гра на коротку дистанцію. Тобто думали, що це дні, там два-три місяці, здається, він казав, чи два-три тижні навіть він казав. Потім на місяці перейшли. Зараз зрозуміла, що це на роки. Я не хочу казати, що це буде довго, тому що все ж таки, ну сам перед економіст, і я дивлюсь, наскільки економічний потенціал може витримати, тому що коли всі кажуть, що Росія це така потужна країна. Ось буквально учора була в мене велика дискусія на єгипетському телеканалі Аль-Кахера і Аль-Кайра, якщо там більше до їхньої промови, то виходить так, що там я чую, що Росія потужна економіка. Що у Росії великий ресурс, і я думаю, боже. Я розумію, що ми живемо в епоху, знаєте, є такий термін постправди. Я вибачаюсь, так. але ж ви розумієте, а, більшість росіян, вибачте, скажу такою грубою мовою, вони привикли жити по-чертячому. Не... Їх це не непокоїть. Їх... Вони, вони до цього звикли. Ага. Тому. Знаєте, якщо навіть не буде потягів, не будуть літати літаки, не буде айфонів, от, вони повернуться к своїм йотафонам, поїдуть на своїх Жигулях далі, коли вони їздили, на своїх Волгах, от, але в своїй цій злобії ненависті, яку, якої їх накачали. Вони будуть продовжувати гризти зубами так, безумовно. Тому коли кажуть, що ось може бути в Росії революція, то не буде в Росії революції з точки зору якщо ми сподіваємося на населення Росії. Інше питання це еліти. Ось тут ситуація інша, тому що російські еліти це абсолютно прозахідні з точки зору ментальності еліти. Це, я з цим згоден. Це люди, які я, я навіть дивуюсь, як могли так Медведєва перепрограмувати. Він же був прозахідний. — Абсолютно, Абсолютно, абсолютно. Ну ви змінились правила гри. Його він... за ручку Шварценеггер у Макдональдс водив. Айфон йому дарував. Так, але ж е, в якийсь момент він прийняв рішення для себе, що окей, я буду грати в цього яструба. Хоча ми пам'ятаємо, що він і мені здається, що внутрішньо він залишається лібералом, але він розуміє, які зараз правила гри. Тим не менше, еліта це бізнес, який все більше розуміє, що всі ці санкції, які одна за одним накладаються, вони так чи інакше створюють проблеми. Якщо провідна російська компанія Газпром. Яка ще декілька років тому здавалося, що буде мати капіталізацію 1 трильйон доларів. Зараз закінчує 2023 рік зі збитком 7 мільярдів доларів. А тижні три тому з'явились витоки інформації щодо внутрішнього аудиту Газпрома. Ми розуміємо, що внутрішній аудит це дуже закрита інформація. Це не може будь-яка людина випадково знаєте, переслати файл, і там буде аудит. І якщо з'являється така інформація в просторі, це означає. Що це був контрольований злив. Тобто є певні люди в російській системі, які через ці зливи дають зрозуміти, що не так все і добре, що є проблеми, і що є люди, які не дуже раді цим проблемам. Тому що не публічно, але оточення Путіна його олігархам кажуть, що дивіться, у вас є певні статки, є питання до них. Але якщо ви не хочете, щоб в один день всі ваші статки, які. Знаходяться не в Росії, які знаходяться на Западі, не були експропрійовані, А зараз ось нещодавно була зустріч у цієї великої сімки. Чим вона була важлива? Тим, що прийнято психологічне рішення, що починають в Україні видавати кредити під заставу заморожених прибутків, давайте прибутків, це на півміра від російських активів. Але ж Після цієї напівміри може бути і на, і на повну міру, тобто під російські активи. Але... Коли ми кажемо, що такі кроки робляться, це означає, що захід відходить від фундаментального принципу недоторкання приватної власності або державної власності тобто власність це святе, і тут виходить так, що ха її можна трого чіпати, і це натяк олігархам насамперед. Якщо наступний саміт миру це все таки буде запрошення Росії, то я так розумію, що буде світ. Ну, ці всі 100 країн, які були на саміті миру, які підписали цю декларацію, да вони будуть давити на Росію різними важелями для того, щоб якось змусити її відступити і ну, врахувати інтереси України. Да. В цій війні, так я розумію, чи ні? Ну, в теорії так, але ж ми розуміємо, що є країни... Знаєте, я хочу, як віруюча людина, mm. я хочу в своєму розумі і в розумі наших глядачів побудувати якусь модель, яку можна було б взяти в основу для молитви. <реш> ну, за, за мир це однозначно. Тобто, мир в розумінні того, що Україна. Повертає під контроль всі території. Нам не треба до речі, чужого. коли кажуть, що ось я на початку казав, що може там Кубань, Белград, ні. Ми ж при більшість, наскільки я розумію, не хоче цього ну, варіанту. Білгородська область, це ж санітарна зона повинна бути. Безумовно, ну взагалі, моє бачення, й можу це скажу продоксальну річ, але моє бачення миру сформувала людина, яка розпочала війну. Неповномасштабну, яку розпочав в 24 лютого, а просто війну це стрелков Гіркін в 2014 році, який зараз сидить в російській в'язниці. Тому що, на відміну від інших, у нього, як то кажуть, є щось в голові. І людина для себе багато чого розуміла, і він колись написав пост, що все рухається, це його цитата, все рухається до того, що. Російська Федерація змушена буде вивести всі свої війська з України, включно з Кримом і Донбасом. Відбудеться денуклеаризація Росії, тобто Росію позбавлять ядерного озброєння. Керівництво Росії опиниться в ГАЗі. Питання по Білгардові і Кубані буде визначатись, а всі інші будуть 50 років вибачатися і платити репарації. Він це писав для того, щоб стимулювати російських яструбів, що давайте воюйте. Більш активніше. Але якщо відкинути його мету, а зрозуміти, що він пропонує, тобто, що в нього було в його картині, то ця картина мене влаштовує повністю. Тобто дійсно Україна повертає свої території. Денукліалізація Росії, ми розуміємо, це обов'язково влада в Росії, яка прийняла рішення щодо цієї війни і яка. Створила, убила велику кількість людей і натворила матеріальної шкоди на як підрахував нещодавно Софітній банк на 472 мільярди доларів. можу путати цифру, але біля пів власне трильйони. А це все треба відшкодувати без відшкодування. Знаєте, що з Росії що до речі, питання, яке в Україні не Піталю? Добре, скажіть, будь ласка, я вибачаюсь, от дивіться, робиться наступний саміт миру, да, запрошується Росія. Тиск на Росію з боку різних держав, да, значить, ну, звісно, якісь поступки, мабуть, будуть з нашого боку, тому що держави ж вони ж вони теж всім дам, будуть старатись відчувати ситуацію. да, а, Що може? Нас чекати після наступного саміту миру, знаєте, проблема і цього, і наступних самітів, що і Росія, і Україна бачать лише на військовому військове вирішення ситуації. Тобто, ані Україна, ані Росія вони не сподіваються на мир, бо більше. А, знаєте, коли ще до початку повномасштабної війни, колишній коли головний економіст Національного банку України Ігор Гаршомила сказав дуже цікаву фразу. Що взагалі-то дуже е, важко торгувати з людиною, яка хоче тебе вбити. Тому що ти з ним думаєш, як би щось продати, щось купити, а він весь час думає, а як би тебе вбити і не займатися цією діяльністю. Те ж саме з Росією. Ми розуміємо, що коли е, кажуть, от всі спросять, де буде, коли буде мир з Росією, чи він буде, е, Росії не потрібен мир. Знаєте, ще одне висловлювання: країни, які... Програли миру, вони розпочинають війну, тому що вони розуміють, що вони не можуть себе знайти в, в, миру, в мирному житті. Мирному житті це не для них. А їм потрібна війна. Ось Росія вона розуміє, що вона технологічна. Щоб вони не казали, весь об'єднаний світ має важелі Росію примусити до миру. Важней немає, але проблема в тому, що світ не такий вже об'єднаний. Є той, же Китай, який сприймає себе як конкурента США, і це допомагає Росії. Якби Китай все ж таки не мав таких амбіцій, Щодо домінування, глобального домінування в світі, я думаю, що він міг би промости, тому що економічно Китай дуже має багато важелів. Плюс вже зараз я бачу, як Китай, хай не публічно, але потрошку його компанії виходять з російського ринку. Це не означає, що всі виходять, їх багато, і дехто допомагає дійсно Росії. Але такі найбільш значимі компанії вони виходять. І зараз у Росії виникає ця проблема, коли ж вони думали, що Китай буде з ними. А Китай він розуміє, ось я наводив цю цифру: 24% товарообігу ЄС плюс США і 4% Росії. Що для нього все ж, таки, все ж таки захід більш важливіший? Тому е, зараз у Китаю самого роздоріжжя, бо з однієї сторони він розуміє, що економічно йому цікаво бути з усіма і тиснути на Росію, а політично. Він якраз думає, чого ця економіка? Давайте я так розумію, що ми все-таки підходимо до такого моменту. Що головне це наша армія, наша зброя і наші перемоги на полі бою. Безумовно. Тобто, поки що, поки що, я не бачу велико великого вікна. Ми бачимо, що на по відсоткам на нашу армію покладається більше відповідальності за досягнення миру ніж. На весь світовий альянс. Не на всіх дипломатів, ну я розумію, ну, знову ж таки, відношення всіх. Знаєте, історії. тут, тут так, як яка річ, от я з багать, багатьма людьми розмовляв, вони кажуть: ну, Росія, вона там розпадеться, економічно рухне там і все. І знаєте, от багато от з цих висловів вони похожі на якісь такі надії, на диво. Так. От Диво повинно статися, і от таке повинно статися. Да? Там буде у них всередині революція, диво повинно статися. Ніхто таких більш-менш е прагматичних кроків якось так не показує. Да? А я думаю, що це, мабуть, те, що людям би і хотілося би ну. чути. Тому хай Бог благословить всіх політиків, Сумовно. політологів, знаєте, щоб все-таки. Якісь такі кроки, хоча б людина могла щось очікувати. Сказати, там через три місяці буде оце, потім буде це, потім буде це. Да? Щоб якось це можна було цю ну, э, вершину бачити, до якої ти йдеш. Безумовно, безумовно, бо без віри в перемоги не буде перемоги. Без де? віри в перемогу її не буде. А віра, знаєте, вона все одно базується на якихось. Ну, як по Біблії, то откровення, Знаєте, так. от що таке откровення? Це коли, ну, само слово, воно відповідає дійсності. Да? Так. Коли виходить президент, і откровенно каже, у нас от така, така ситуація, так. поможе Ш... нам тільки оце, що і оце, і оце і так. моліться за це. І моліться за це. Я ще думаю, що можливо, потрібно, щоб якась новітня зброя прийшла, яка принесла перелом. У цій війні ну, сп... можливо, знаєте? Можливо. Все-таки зараз 21 століття і щось таке ж там у вчених є в голові. Ну, в голові є. і навіть ця війна... Ну так, як навіть у ці всі безпілотники, да? а ціна... 500 доларів нищить, е... Кор... Танк. Кор танки, кара, ну вчивни окей, можливо, це за, за ната, хоча ми бачимо Магора 5. Наші дрони, взагалі, війна повномасштабна Росія проти України це революція, як на мене, в підходах до ведення війни, і знаєте, країна, на яку дуже багато хто завжди посилається, коли кажуть про гарну побудову системи безпеки, це Ізраїль. А в Ізраїлі на повному серйозі зараз йдуть дискусії, що великою помилкою військового керівництва Ізраїля було відкидання досвіду України. Що вони не повинні були жити в, скажімо так, світі, що ми найкращі, і ніхто на вас нічому не Вони бить. жили в цьому світі. Вони живуть. І ось це їх критикують. Кажуть вони живуть в цьому світі так. і. Кожен раз, коли ти спілкуєшся з ізраїльтянами, вони тобі зразу дають розповідь про те, що в них найкраща армія, найкращий Масад, ідеально. Захист від ракет і все. Так, все, так, все, так. все все Але 7 жовтня ніхто не відміняє. Бачите, коли, ну, не це таке, таке буває. Знаєте, от коли ми стаємо дуже самонадіяними. Там, да? там, та це гординя, вона дуже погана річ, тому О, що вона закриває очі. От, тому що… Гординя вона людей відділяє від Бога. Так. І От знаєте, при всіх оцих наших складних таких питаннях, які дуже складно, мабуть, сформулювати, я так іноді сам собі пояснюю, Господи, мабуть. Люди не можуть показати планів, навір, мабуть, тому що в тебе все-таки є якийсь план, який <рес> дійсно твій, і він ну, поза людським розумом і поза людським розумінням, і так. в той час, коли це буде потрібно, ти його покажеш нам всім. Як це, в принципі, і завжди було в Біблії. Да? Так. Якось так вдруг, як ото кажуть, це ставалося і щось. Змінювалося в житті з приводу віри в Бога. Як ви відноситесь до віри в Бога? Ну ну слухайте, це я думаю природне для людей. Тобто, навіть... ну, на жаль, не для всіх. Ну не для всіх. Да, погоджую, що нас там вісім стається вже з половиною мільярдів населення. Безумовно, не всі вірять. Але ну знаєте, якщо зворотню сторону брати, то виникне дуже багато запитань. От Просто якщо подумаєте, окей, якщо не Бог, то як створилася ця земля, і тоді відповіді не буде. От Просто, якщо. Ну, Про нема відповіді. Тому, знаєте, тут, тут, як то кажуть, аргумент, аргументи ж потрібні. Тобто ви кажете, окей, не вірите, окей, ну тоді як це відбулося, що. Знаєте, є дуже жартівливий. І як це відбулося, що Росія хотіла захватити. Україну за три дні, да? а вже переросло в третій рік. Все, да? ну, три, І... три дні за вже в три роки. Тому що ну, тут хоча б це можна пояснити тим, що, знаєте, є були верніше були помилки розвідки. Дуже багато випадковостей. До речі, в які працювали на Україну, так а гординя до речі, також аргумент гординя, да тому що Росія була впевнена, ну, йшли як додому. Так. Да а що казали в ефірі російські пропагандисти? Що там та Україна? Там три три дні, і все ніхто воювати не буде, і оце приклад того, що все ж таки ну не не можна на цю гординю с подігординю. Сподіватись, бо вона як з Росією, так і багато інших країн, які думали, ну не трапиться це. Тому що не ризикнуть. А бачимо з досвіду світового, що ще як може трапитись, тому. В своєму житті ви відчували Божий вплив. Безумовно. Я думаю, будь-яка людина відчувала, що десь Боженька врятував в багатьох ситуаціях різних. Тобто це може бути. Ну, дива ж у багатьох траплялось, так? В житті. Тобто, ти не сподіваєшся, це відбувається. І це ж по великому рахунку, хвала Богу, що було це диво. Тобто, а прагмати... пояснити це якимось логічним розрахунком іноді не виходить. От, чому... Є, є деяке, де, декілька поглядів на молитву. Знаєте, от більш православний такий, що це повинні бути якісь міста з Біблії, які там ще таким ну, старинним правописом, таким все видано. Да, І людина повинна якось свої проблеми. Якби вклинити от в цю старовинну молитву. Більше такий протестантський погляд. Ну кажи, що думаєш. да? От Ви до якого більш схиляєтесь? Фух, ну Тут вже більше релігія, тому що я відрізняю віру від релігії. Для мене це дуже важливо. Тому що, знаєте, все ж таки релігія це. О, все таки молитва це, це єдиний зв'язок між людиною і Богом. Це напряму. Знаєте, гарне вислів. У мене свої стосунки з Богом. Мені, мені не дуже подобається Я цей розумію, вислів. Чому? Він... Тому що, знаєте, іноді кажуть, от у мене Бог там в серці, да? а ти відкриваєш Біблію, там прості ж речі. Що да? таке віра? Віра це, по-перше, те, що в твоїм серці, по-друге, те, що в твоїх словах, і по-третє, те, що в твоїх діях. Безумно. Це три таких складових. Да? Тому віруюча людина це не просто якийсь містик, знаєте, це прагматик. Він каже, в тебе, яке в тебе бачення? Питання номер раз. Друге, яка в тебе концепція, яку ти викладаєш в словах? Питання номер два. І який в тебе спосіб життя? Питання номер три. Якщо ці три речі співпадають, то це дійсно людина віруюча. Без безумовно. Тобто, тут зв'язок просто цей вислів я використовую в сенсі, що кожна людина вона для себе повинна визначитись, але все ж таки з вірою краще ніж без неї. І ті, хто взагалі не вірують, ну це. Соціально небезпечні навіть можливо люди, тому що... згоден з вами 100%. тому що у яких нема нічого святого, так от от, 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 от подібні висловлювання вони дійсно пугають. тому що. Скажімо, так тут відчуваєш негативи таких людей. Якась платформа у кожній людині повинна Закладена? бути, так на якій можна домовитись, на якій так. можна дійти до якогось е спільного знаменателя. Бо інакше два важко буде комунікувати. все таки з, з приводу молитви, коли більш схиляєтесь на свої слова, чи більше на якісь. Написані такі. Я думаю, написані. Все ж таки є є певні стандарти, певні стандарти, які написані. Я ти прийму. Ну я не можу засіказа за себе. Я приймаю їх. А, тобто це не означає, що я постійно буду комунікувати з інституціями, тобто ходити в відповідну церкву. Але це не але з іншої сторони, біблія є у всіх, повинна бути а не випадково в готелях. Вона але, принаймні, давайте ми весь світ не можемо брати. Я рабство, ну, мусульманський. Я вам скажу так, що це сама така. Найбільш друкована книга, книга так. і перекладена на більшість мов. мов світу. Так, але і в... Здається, якщо не помиляюсь, 1300 мов Євангелія і 850 мов вся Біблія. Безумовно. Ну, знаєте, я знову ж таки, оскільки спілкуюсь з арабським світом, переважно. То я спіймав себе на думці, що мені там дуже важко іноді мусульман знайти в арабському підкреслі світу, так. тому що телебачення, яке принаймні з тим, з ким я зіткаюсь, це е, переважно з Лівану, Ліванці. Більш світські люди. Так, і там є і католики, і православні. А, навіть так. І так, я, я знаю певних журналістів топ, як то кажуть, рівня, і вони є саме православні, не католики. Безумовно, більшість католики, але щодо мусульман, то якось, ну я знаю, що є там безумовно мусульман, ну логічно, все ж таки арабський світ. Але ну ось, якщо брати і представників Лівану, то враження, що не така вже і більшість там є. Тому що я розумію, що ті, хто себе реалізують на телебаченні, це більш, можливо, про західний формат. А ті, хто мають про західний формат, як зазвичай вони християни, у них християнська релігія, у них імена такі, ну, не арабські, скажімо так. Тому що коли починаєш спілкуватися там людина з арабського світу, представляється, що мене звати Кароліна. І ти розумієш, ну в арабському світі ну, немає Каролін. Чи а, там інші шанталі, чи якісь такі імена, ну не притаманні арабському світу, але вони всі, як мені пояснили, фахівців, що якщо людина християнин, то вона, як правило, старається змінити навіть ім'я, якщо воно була б... більше орієнтується на західний світ. Так, тому скажіть, будь ласка, от ви ж з політикумом дуже часто спілкуєтесь, маєте зв'язки, працювали. А, от американський політику, от там дуже сильна релігійна складова. Безумно. Так слухайте, я до у нашому політику якось так воно все. Ну, у нас менше в Америці це більше вплив. Я не можу сказати, що там ну Кеннеді католік одразу асоціюється, але ось навіть. Два католіка Кеннеді і й Байден. Ну, Байден, так це можливо так. Я згадую інші всі, всі протестанти. Інші протестанти, і до речі, не останню роль в наданні Україні озброєння зіграла релігійна складова спікера Палати представників Майка Джонсона, який я знаю, що мав розмову. Ну, ніхто ніхто не міг на нього так. вплинути. А, чому тому що дуже потужно на нього впливав Трамп? Так. От. Але коли вже вплинув на нього Господь Бог, ну, то тоді він зрозумів, що можна і Трампа. Так, не що слухати. Тут Пріоритет, пріоритет спочатку Бога, а потім Трампа не навпаки. Тобто там... Пане Іване, дуже дякую вам за дякую. розмову. Знаєте, завжди дуже прошу наших усіх гостей сказати кілька слов побажання громадянам нашим, українцям. Знаєте, от, Різні ж люди у нас. Да? Ну, наприклад, можна зайти в Ocean Plaza і побачити багато світлих, красивих, добре вдягнених, нагодованих людей. Да? А можна поїхати десь в Волновахський район, залізти в підвал і побачити людей, які там мешкають уже два роки. І там все розбите, все розвалено, вони чекають цих волонтерів, які привезуть їм гречку, чи ще щось там привезуть. Да. Можна, звісно, поїхати в Покровськ, подивитися, стільки там військових. І не дуже легкі там часи. знаєте, Я спілкуюся. Вовчанськ, Харківщина, Куп'янськ, ну, розбите все, що можна. Да. Харків, Харків, Харків okay. трохи по-іншому живе, знаєте, хоча там і людей багато, десь мільйона, то й більше зараз. Але це знаєте, як то лотерея. Чи що? No. Лотерея, тому що каби почали долітати, і ніхто не знає, куди наступного дня прилетить ракета чи кап в місті. Да? Заявив Байден на одній із конференцій, що 225 мільйонів він дасть спеціально для протиповітряної оборони Харкова, ну, скоріш за все, ще нема, бо ракети літають. А є біженці, до речі, знаєте, я так коли трохи проникся, подивився, то теж у них там не таке ж щасливе життя, знаєте, тому що. Деякі досі живуть там в Варшаві на стадіоні, у них ліжка стоять, і вони там сплять тисячу mm. людей. Да? І вони залежать від законів тої країни. Да? Mm. З одного боку, вони там втратили своє житло, вони десь з окупованих територій, їм нікуди повертатися, да? з іншого боку. Тут в Україні їм кажуть, а що ви потікали. Да? Теж так мало mm -hmm. приємного, що ти чуєш, що люди чують в свій бік. Ви знаєте, дуже різна ситуація, різні українці, знаєте, дуже різні. Да? От нещодавно на салон БМВ прийшло 10 нових сімерок, кожна mm -hmm. по 150 тисяч. Да? За день всіх викупили. Mm -hmm. Теж люди живуть, теж свої проблеми у них там є. Да? там 150 тисяч доларів. Ну, купили всі за день. Да? От така різна у нас Україна. І от всім цим людям треба щось побажати. В кілька слів. Дякую. Можливо, я вас так загнав трохи. Україна невелика, але знаєте, ну насамперед я розумію, що може це банально, але треба вірити в щастя. Треба вірити в те, що щось буде добре. І знаєте, ракета, вона і в Плаза може пролітіти. І я розумію, що в ушому плазі ситуація краще, ніж в Харкові зрозуміло. Але, знаєте, якщо не буде сподівання на щось краще, то буде дуже важко. Бо, принаймні, сподівання, воно є тобі сили рухатись далі. Бо коли ти не бачиш цього світла попереду, втрачається бажання. На то є в нашому. Інформаційному просторі різні експерти, політики, для того, щоб вони це моє, мабуть, ще й побажання для так. вас. Все-таки частіше оце майбутнє, гарне, добре, вони його малювали. А, чому? Ну, тому що віра це є очікування того, на що ти сподіваєшся, а також це є дія. Коли ти ці речі наближаєш. І для того, щоб було те, що ми можемо наближати, мабуть, потрібно, щоб було те, на що ми сподіваємось. Так. Хай вас Бог благословить. Дякую. Дуже вам дякую. Нехай Бог благословить вас, вашу родину, нехай ангели Божі вас оберігають, безпеки вам і всього всього найкращого. Дякую. дякую. Шановні глядачі телеканалу Новий Християнський. Дякую, що в цей вечір ви були з нами. Підписуйтесь на наш Ютуб-канал Новий Християнський, а також ставайте партнерами нашого телеканалу для того, щоб ми далі могли розповсюджувати слова віри. Віра нам потрібна. Чому? Тому що віра завжди перемагає світ. Це сказав не я, це каже святе слово Боже. А якщо слово Боже так каже, то так воно і є. Всього найкращого. Амінь.